80% інформації людина сприймає через орган зору. Саме очі дають на відчуття повноцінного життя у всіх його кольорах. Та, на жаль, останнім часом проблеми із зором є найпоширенішими, і на це є чимало чинників. Це програма про здоров'я, я її ведуча Вікторія Петренко, і сьогодні ми дізнаємося, як уникнути хвороб очей та що робити, щоб зір був 100% якнайдовше. Отож, сьогодні у програмі ми поговоримо про те, які захворювання очей існують, як їх позбутися, як часто потрібно відвідувати лікаря-офтальмолога та як стримати хвороби органів зору. А про все це нам сьогодні розкаже лікар-офтальмолог Олег Горобюк. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, які симптоми мають спонукати людину звернутися за консультацією до лікаря-офтальмолога? Я як лікар-офтальмолог кажу, що любі негаразди з органом зору, я зараз перечислю, які симптоми бувають, вони потребують огляду офтальмолога. А вони є інколи не суттєві і не представляють ніякої загрози, а інколи дрібні симптоми є загрозливі для подальшого розвитку хвороби. Коли потрібно звертатися? Перше – дискомфорт в очах, печія, біль, почервоніння очей, літаючі мушки, така дуже часто скарга людей, блискавки в очах, помутніння, плаваючі помутніння і помутніння, які не плавають, а стабільні. Любе погіршення гостроти зору, вдаль чи вблизь. Ці симптоми повинні насторожити людину і потрібно звернутися невідкладно до офтальмолога, бо це можуть бути не суттєві, можуть бути дуже серйозні. Початок серйозного захворювання. Чи якось потрібно спеціально готуватися перед візитом до офтальмолога? Ні, до офтальмолога не потрібно. Ми тільки радимо, щоб не було надлишку косметики на віях, якщо потрібно буде дивитися. А так, взагалі, ніякої підготовки не потрібно. А які найпоширеніші захворювання очей? Захворювання очей є вроджені, є набуті. Набуті захворювання, вони виникають в основному вже в старшому віці, 40 і плюс. Ми в основному будемо говорити про ці захворювання. Найпоширенішим на Україні і в всьому світі є такі захворювання. Це катаракта, це є глаукома, це вікова макулодістрофія, зміни сітківки в зв'язку з віком. Це ускладнення діабета і захворювання, пов'язані з гіпертонічною хворобою, з судинно-серцевим захворюванням. Найчастіше ми чуємо про катаракту. От розкажіть, що це за хвороба і як вона лікується? Насправді катаракта не є страшною хворобою. Катаракта – це помутніння кришталика. Всередині в оці є лінзочка така. Лінзочка – в дорослому віці немає ні судин, ні нервів. Вона живе там в оці як медуза, вона від дифузії харчується. Вона абсолютно прозора, це білковий утвір. Вона рухається, коли людина дивиться вдалечині вблизь, дозволяє сфокусувати зображення. З віком проходять помутніння кришталика. Це пов'язано з тим, що кришталик росте все життя. І маса його за 60 років збільшується в 5 разів. Ядро стає щільним, вже кришталик не може рухатися, харчування внутрішніх частин зменшується, ще плюс ультрафіолет, і це приводить до вікової катаракти. Катаракти ще є вроджені дуже рідко. Вроджена катаракта дуже помаленьку прогресує або взагалі не прогресує, і це часто випадкова знахідка, якщо вона невеличка. Є травматичні катаракти і пов'язані з токсичним дією на організм. Катаракта лікується тільки хірургічним способом. Треба поміняти той кришталик. Операція сучасна триває 10-15 хвилин. Вона абсолютно безболісна, без великих розтинів. Людина швидко відновлюється, і практично ми можемо досягнути результатів навіть кращих, ніж було в неї з молоду.
людей, яких захворювання. Так що катаракта, я говорю, це така хвороба, що не приводить до повної сліпоти. При лікуванні тільки одне. Часно треба її прооперувати. Якщо вона дуже задавлена, то період реабілітації проходить довше трошки. Але ми справляємося з любими видами катаракти. Захворювання глаукома, вона може привести так до повної сліпоти. Так. От як цього не допустити і більше? Глаукома – це хвороба, яка найчастіше приводить до повної сліпоти. Повна сліпота – це коли людина навіть не бачить світла і не може сказати, день це є чи ніч. Це дуже страшно. Підлість ще глаукоми в тому, що вона дуже помаленьку розвивається, безсимптомно, звужуються поля зору, а центральний зір довго зберігається. Людина починає дивитися ніби як через трубочку. Деякі тиски не викликають, глаукома завжди пов'язана з очним тиском, завжди. Дуже рідкий є відсоток глаукоми не пов'язаної з очним тиском. Але наша дія в лікуванні – це зниження, адекватне зниження очного тиску. Причин глаукоми є безліч, багато є видів глауком, але найчастіше це відкритокутова глаукома, коли кут передньої камери відкритий. Її причиною її до сих пір до кінця наука не вивчила. Але вона з'являється тільки після 40 років. В чисто молодому віці неважливо міряти очний тиск. Коли вам 40 років і більше, порада раз на рік поміряти очний тиск. Це найкраща профілактика. Виявити самому людина не може. Це вже в запущених формах. Високий внутріочний тиск приводить до того, що цей тиск вдавлює зорові нерви і в ньому робиться яма. І це йде атрофія нервових волокон. Завдяки сучасним технологіям ми можемо побачити глаукому і виявити її, помірявши тиск і обстеживши людину на оптичній когерентній томографії. І ми можемо тільки-тільки на початках виявити глаукому і залікувати її так, що вона не буде прогресувати. І якщо люди кажуть, що глаукома – це невиліковний, це такий міф, хвороба, невиліковні тільки зміни викликані глаукома. Якщо вже вмер зоровий нерв, ми його не відновимо. Но глаукома лікується добре сучасними методами, тільки треба вчасно попасти до офтальмолога. Чим небезпечне для очей також таке захворювання, як діабет? А діабет – це дуже поширене захворювання, і по статистиці кількість діабетиків буде збільшуватися в рази. Це пов'язано з тим, що ми почали використовувати рафінований цукор. Ми його використовуємо всього чуть більше 100 років. Раніше цукру люди не вживали. Незбалансоване харчування приводить до діабету другого типу. Є вроджені діабети. Насправді, діабетичні зміни виникають тільки в одної третини людей з діабетом. Це залежить від двох факторів в основному. Рівня цукру в крові і гіпертензії. Якщо ці два фактори є, ну і ще залежить стаж, скільки людина має цей діабет. І як вона компенсує дієтою, чи медикаментами, чи інсуліном свій цукор. Діабет приводить до діабетичної нейропатії і ретинопатії, в основному ретинопатія. Це захворювання сітківки. Це проявляється набріками центральної зони сітківки, це проявляється крововиливами. В стадії, коли починають рости нові, новоутворені судини, це може приводити до крововиливів великих, і в один момент людина перестає бачити. Ми боремося з тим потім, але полікувати вже набагато тяжче, і це займає місяці, щоб розсмоктати той крововилив. Через то при діабеті
обов'язково треба, значить, кількість, коли повинен оглядатися діабетик офтальмологом. При певних стадіях певна кількість. Значить, діти, 5, тільки з першого виявленим діабетом, 5 років можуть до офтальмолога не ходити. Це такі правила є. І дивлячись від стадії, від раз на рік до кожного місяця повинен, це в залежності від важкості. Але ендокринолог зазвичай по протоколам направляє до офтальмолога, він оглядає очне дно і ми бачимо, як далі лікувати. Дуже багато зараз людей страждають на короткозорість. От чим це зумовлено? Короткозорість не є захворюванням в прямому розумінні цього слова. Короткозорість – це стан, при якому око стає довше, ніж в нормі. Якщо в нормі ми приблизно розуміємо, що передня задня вісь, зорова вісь є 23 мм, у короткозорих вона 24, 25, 27, 30 мм, око розтягується. Розтягується вона в тому випадку, коли є слабість сполучної тканини, вона генетично обумовлена. Але слабість сполучної тканини, вона ніщо, якщо немає зорових навантажень. Наші діти, вони сидять в приміщенні, вони мало гуляють. І гаджети, електронні девайси, діти прилипли до своїх телефонів, комп'ютерів. Іде постійна напруга, і це компенсаторне розтягнення. Організм так пристосовується. Короткозорість є шкільна, вона невелика, вона не більше 4,5-5 діоптрій. Але коли короткозорість починає злоякісно збільшуватися, швидко прогресуючи, це більше 1,5 діоптрії на рік прогресування короткозорості, ми маємо її вже підліковувати. Інколи короткозорість приводить до важких ускладнень, таких як захворювання сітківки, пов'язане з короткозорістю, катаракта буває, і відшарування сітківки. Це зв'язано з потонченням, тому що всі оболонки витончуються. А так, шкільна короткозорість, ніякої загрози, крім косметичної носити окуляри чи контактні лінзи, не викликає. Ми повинні дотримуватися певного режиму зорового і у дітей, і слідкувати за цим. І тоді короткозорість, вона не страшна, і це не є захворювання в прямому розумінні цього слова. А як взагалі профілактика, яка має бути для дітей, для дорослих, які працюють за комп'ютером? Важливо, щоб батьки і діти, ми теж з дітьми говоримо, дотримувалися такого режиму. 30 хвилин зорове навантаження зблизька, і далі 10 хвилин перерва. Це цей час дитина, людина повинна дивитися далі, ніж 5 метрів. Цей період око розслабляється, м'язи розслабляються і не перерозтягується око. Якщо в такому режимі дитина буде працювати навіть протягом 4 годин, короткозорість в неї рідко виникає. Перерва – це коли людина дивиться далі 5 метрів. Хороше освітлення, правильна поза, не лежачи, не в темноті, за столом і певна відстань від очей. Це основні профілактичні міри. А чи є продукти, які, можливо, там сприяють покращенню зору чи того, щоб він не ставав низьким? Ясна річ, що ми те, що ми їмо, сказав колись Сєчину. Людина, яка багато вживає корисних речовин, це в основному вітаміни. Найбільше їх є в овочах, навіть не в фруктах, як всі думають, а в овочах. Збалансоване білкове харчування, не магазинне, а справжні білки, справжні творог, справжні м'ясо, справжня риба. Це приводить, особливо у дітей, коли вони починають рости, їм треба багато білка. Це харчування, це є профілактика. І кольоровий зір людині даний для того, щоб розрізняти. Запам'ятайте, зелене, жовте, помаранчеве і червоне – це те, що ми маємо розрізняти, це корисні продукти для нас. Щоденне їх вживання і невживання
трансгенних жирів, великої кількості вуглеводів. Оце профілактика по харчуванню очних захворювань. Дуже багато цих захворювань, і сучасна медицина, вона дає можливість швидко, ефективно вилікувати ці захворювання. От які зараз сучасна там техніка використовується для лікування цих захворювань? Хочу зазначити, що структура очної захворюваності за останніх 15-20 років значно помінялася. Це залежить від того, що почали заходити фармацевтичні компанії, які нам дозволяють справитися з багатьма запальними процесами. З'явилися сучасні антибіотики і з'явилася група препаратів, які дозволяють нам полікувати захворювання, коли утворюються нові судини на сітківці. Це великий прорив в медицині. Але перше хочу зазначити, що основне – це є діагностика. Рання ефективна діагностика. Виявлення вчасно захворювання дозволяє нам ефективно справлятися. На рахунок техніка сучасна діагностична – це половина успіху нашого. І далі техніка лікувальна. В лікувальній техніці сучасні досягнення – це перше, це лазерна техніка і ультразвук. Ці два компоненти дозволяють нам справитися легко, безболісно і досить ефективно з дуже багатьма хворобами, з якими ми не могли справитися раніше. Нині для профілактики та лікування захворювань очей використовуються лише сучасні методики та техніка. Як проходить процес діагностування в нашому офтальмологічному центрі? Спочатку ми запрошуємо пацієнта в кабінет тестування. Три обов'язкових теста має пройти кожний пацієнт. Перше – це перевірка гостроти зору на проєкторі знаків. Далі ми визначаємо оптичну силу ока. І дуже важливо виміряти всім внутріочний тиск. Це проводиться дуже безболісно, швидко, неконтактним методом. Далі, для більш детального ознайомлення з внутрішніми структурами ока, ми запрошуємо пацієнта в темну кімнату, де ми дивимося на щілинні лампі. Це сучасний біомікроскоп. За допомогою нього ми можемо побачити оптичне середовище, помутніння їх, патологію поверхні ока, а також зоровий нерв і сітківку. При потребі детального, глибокого дослідження цих структур, якщо ми виявляємо якісь відхилення, ми запрошуємо в третій кабінет діагностичний, де в нас стоїть дуже цікаве сучасне обстеження, яке дозволяє на високому точному рівні зробити обстеження. Перше – це ультразвуковий апарат, або УЗД, як називається. За допомогою нього ми можемо навіть через непрозорі оптичне середовище визначити всі структури ока. Далі, найсучасніший прилад – це є оптичний когерентний томограф. За допомогою світла, це не шкідливий метод дослідження, ми можемо сканувати всі структури ока з точністю до 3 мікрон, визначити зоровий нерв, шари сітківки, передній відрізок ока, рогівку. Це дозволяє дуже точно на ранніх стадіях визначити такі хвороби, як діабет, діабетичні зміни, діабетична ретинопатія, а також первинна рання діагностика такого не дуже доброго захворювання, як глаукома. А серцем будь-якого офтальмологічного центру є операційна. Серцем сучасної офтальмологічної клініки є операційна. Операційна – це наша гордість. Ми маємо сучасний швейцарський мікроскоп для виконання операцій на катаракті, глаукомі, відшарування сітківки, а також факомашина, за допомогою якої ми ультразвуковим методом видаляємо кришталики, сучасний операційний стіл у вигляді крісла, яке розкладається. Далі у нас є лазер для лікування важких форм глаукому, 810-й, і сучасний радіоніж Сержитрон, Ельман Сержитрон.
Інструменти наші всі титанові, всі сучасні. У нас більшість інструментів є одноразових. Широко в сучасній офтальмології застосовуються і лазерні технології. Ми його застосовуємо для лікування вторинної катаракти, для іридотомії та для лікування глаукоми. Для пацієнта процедура проходить швидко, безболісно, і після процедури пацієнт не відчуває дискомфорту. Аби повністю показати турботу про пацієнта, у офтальмологічних центрах облаштовується ще і кімната відпочинку. Сучасна офтальмологія впевнено крокує вперед, аби лікування хвороб органів зору не доставляло дискомфорту, а усунення проблем було лише приємним і швидким. Шановні рівняни, жителі нашої області, суміжних областей, можливо, іноземці, в разі виникнення у вас проблем з органом зору, ми запрошуємо вас офтальмологічний центр «Найкращий зір», де ви зможете пройти сучасну офтальмологічну діагностику, отримати рекомендації по лікуванні, а в разі потреби – оперативне лікування. Більшості всіх проблем з очима можна запобігти або вилікувати. Для цього потрібно регулярно відвідувати офтальмолога і не забувати про заходи профілактики. Це програма про здоров'я, і я її ведуча Вікторія Петренко. І ми разом з експертами шукаємо відповіді на хвилюючі нас питання про здоров'я. До нових зустрічей!